Доброго дня, на годиннику 13:00. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на 12:30 виявили один новий випадок COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 520 випадків на COVID-19. З них 349 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 14 летальних випадків. Нагадаю, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 519 випадків COVID-19. Відсьогодні відновлюють свою роботу готелі, хостели та санаторії Хмельниччини. Про це розповів перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Роман Примуш. Також, за його словами, з 10 червня дозволено відвідувати кафе та ресторани Хмельниччини у приміщенні закладу. Роман Примуш додає, за рішенням обласної комісії ТЕБ і ЕНЕС на Хмельниччині дозволили послабити карантинні обмеження, крім міст Кам'янець-Подільський та Старокостянтинів і Кам'янець-Подільського та Старокостянтинівського районів. Як відновлюють роботу готелі та санаторії та чи є вже у закладах відвідувачі, знає моя колега Тетяна Ворожцова. Подробиці від неї дивіться у випуску новин о 19-й. Жоден готельно-ресторанний комплекс Хмельниччини не припинив підприємницьку діяльність під час карантину. Про це Суспільному розповів завідувач сектору комунікацій головного управління Державної податкової служби в Хмельницькій області Віктор Чиж. За його словами, кількість отриманих ліцензій станом на 1 червня така ж сама, як і до початку карантину. Ресторанний бізнес відкрився і працює, можна визначити по тому, що на 1 червня не зменшилась кількість отриманих ліцензій на право торгівлі алкоголем і тютюном. Їх, як було, 4200, так і є. Цифра стала, що свідчить про те, що бізнес втримався на плаву і має намір працювати, отримувати доходи, сплачувати податки, підтримувати робочий баланс. Перевірити роботу Понінківської картонно-паперової фабрики, а також дослідити воду у річках Хомора та Случ вимагали сьогодні активісти Житомирщини, де протікають ці річки. Про це розповіла одна із протестувальниць Анна Муравська. За її словами, близько 50 учасників акції протесту «Чиста Хомора» перекрили дорогу біля школи у селі Глибочок Житомирської області. Зараз на відео ви бачите, як відбувалась акція протест. Позапланова перевірка фабрики Держекоінспекція України, крім Держекоінспекції Хмельницької області. Тому що коли їде на перевірку Держекоінспекція поліс Хмельницької області, зазвичай фабрика готова. Вони скидають, піднімають вище потечні шандури, скидають воду і аналізи показують більш-менш нормальні. Третя вимога – передання кримінальної справи щодо забруднення річок Хомора та Случ до Київського слідчого управління МВС України та негайне розслідування. У зв'язку з порушенням статті 50 та статті 13 Конституції України вимагаємо звернутися до прокуратури про порушення службових обов'язків голови Хмельницької обласної державної адміністрації, голови Полонської районної державної адміністрації та головою Понінківської ОТГ, що призвело до забруднення річок Хомора та Случ з притягненням даних осіб до відповідальності. Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментарі голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета, а також голови Полонської райдержадміністрації, керівництва Понінківської картонно-паперової фабрики. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Сьогодні, 10 червня, до 17:00 вода у кранах обласного центру буде непридатна для вживання та приготування їжі. Про це Суспільному сказав прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, завтра комунальники проводитимуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж міста. Сергій Буряківський додає, з метою покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж необхідно після 16-ї години почергово відкривати крани в мийках, раковинах і ваннах.
2000 боєприпасів з початку року знешкодила група піротехнічних робіт. Про це розповів заступник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону ГУ ДСНС Хмельницької області Сергій Косар. За його словами, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення з початку року здійснив 193 виїзди із знешкодження боєприпасів. З початку 2020 року група піротехнічних робіт залучалась до виконання завдань за призначенням щодо знищення вибухонебезпечних предметів 193 рази. Знищено більше, ніж 2000 різноманітних боєприпасів. За словами Сергія Косара, з початку антитерористичної операції група піротехнічних робіт 10 разів залучалася до розмінування в зоні ООС. Про те, як працюють піротехніки Хмельниччини, дізнавався Михайло Жила. Подробиці дивіться о 17-й. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.